Так, їдемо далі. Зараз буде трішечки в бок, псіколом це не можна назвати. Розглянемо одну конкретну групу. Важливість якої для нас дуже складно осягнути. Тому що якщо ми розглянемо цю групу, вважайте, що ми розглянемо їх усі. Значить, симетрична група підставок. Ну, загальні речі. Беремо якусь непорожню множину. І через від x позначаємо множину усіх бієкцій з x на x. Значить, такі бієкції ми називаємо підстановками. Підставляємо замість одного елементу множини x інший елемент множини x. От. Тоді ми це вже формулювали, ще раз формулюємо. Множина усіх бієкцій разом із операцією композиції, вона утворює групу некомутативну. Да, у вас композиція об'єктивних відображень – це об'єктивне відображення, у вас обернення до об'єктивного відображення – це теж об'єктивне відображення. От, у вас тотожня функція – це об'єктивне відображення, воно виступає нейтральним елементом. От, ну, з цього всього випливає, що це все замкнене, асоціативне, от, має нейтральні елементи, має обернені елементи. Тобто це чесна група. Більш того, якщо у вас є множина x, яка складається з n елементів, да, і є множина y, яка теж складається з n елементів, то симетричні групи підстановок на цих множинах ізоморфні. Ізоморфізм, xi тому співставляється yi. Все інше зберігається, так? От. І тому, якщо ми розглядаємо саме скінчення множини, то нам, в принципі, не важливо, що взагалі тут за елементи. Їх можна пронумерувати і працювати з номерами. Тому дуже часто ми, власне, далі розглядаємо множину x, це просто множину номерів, від 1 до n. Вот. І будемо просто писати sim з індексом n, так, щоб підкреслити, що це множина підстановок на якихось n елементах. Так. Вот. Значить, для підстановок є дуже зручний табличний вид. Ну, ми зараз будемо розглядати тільки підстановки на скінченних множинах. Я це ще раз підкреслю. Якщо пі – це наша підстановка, її можна записати табличкою, як саме. Тут буде 1, 2, 3, ля-ля-ля, n. А тут буде, відповідно, пі 1, пі 2, пі 3, пі n. Вот. Значить, нижній рядочок – це образи, так? Тобто у вас пі від і, це якраз і буде пі і т. І ось ця штука, це перестановка елементів від 1 до n.
Тому я насправді дуже часто використовую терміни підстановка і перестановка як взаємозамінні, тому що будь-яка підстановка описується перестановкою, будь-яка перестановка задається підстановкою, так? От. Але математики-пуристи мене за це гнобляють всячески. От, бо так не можна, бо підстановка – це відображення, а перестановка – це комбінаторна конфігурація. Це ж різні речі, насправді. Так? От. Але вони, як це, ізоморфні. Так? От. Тому далі, якщо я буду казати перестановка замість підстановки, не дивитись. Так, що нам ще треба сказати? В нас є тотожня підстановка. Так, ми її будемо позначати символом епсилон. Ну, вона виступає нейтральним елементом за композицію, так, як і будь-яка тотожна функція. Якщо у вас є такі табличні форми, то насправді дуже легко будувати композицію. Вам треба підігнати виходи однієї таблички під входи іншої таблички, подивитися, що робити. Так. Тобто, якщо у нас, скажімо, є підстановка P, яка тут в мене виписана, 3, 1, 5, 2, 4. Є підстановка Rho, значить, 3, 2, 1, теж 5, 4, так. То як побудувати їх композицію? Значить, ну дивитесь, 1, 2, 3, 4, 5. Одиниця переходить в трійку, трійка переходить в одиницю. Чудово. Значить, одиниця переходить в одиницю. Двійка переходить в одиницю, одиниця переходить в трійку. Чудово. Значить, двійка перейшла у трійку. Трійка в п'ятірку, п'ятірка в четвірку. Окей, 4. 4 в двійку, двійка в двійку. Окей, значить, в двійку. П'ятірка в четвірку, четвірка в п'ятірку. О, залишається. Так. З іншого боку, якщо ви візьмете композицію Rho і P, а у вас одиниця переходить в трійку, а трійка в п'ятірку. Так, значить, тут буде 5. Двійка переходить в двійку, а двійка в одиницю. Значить, в одиницю. Трійка в одиницю, одиниця в трійку. О. Значить, трійка в трійку. Так. Четвірка в п'ятірку, п'ятірка в четвірку. Значить, 4 теж в четвірку. П'ятірка в четвірку, четвірка в двійку. Значить, в двійку. Так. Що зайвий раз показує нам, що композиція не є комутативним відображенням. Так, комутативною операцією. Так, результати, бачите, різні. Так, як будувати обернену підстановку? Дуже просто. Перегортаєте таблицю догори ногами і відсортовуєте перший рядочок. Насправді те, що у нас перший рядочок, тут типу за зростання, це для зручності. Ну, в будь-якому порядку може йти. Але якщо ви ставите за зростанням, це зручно. Тобто пів мінус першого, значить перевернути, відсортувати. Так, тобто у вас, якщо ми візьмемо ось цю підстановку пі, так, перевернуло буде 3, 1, 5, 2, 4. І тепер треба відсортувати. Значить, перше йде одиниця, яка переходить в двійку, потім двійка, яка переходить в четвірку, потім трійка, яка переходить в одиницю, потім четвірка, яка переходить в п'ятірку, і п'ятірка, яка переходить в трійку. От. Ну і легко побачити, що ми це обернено. Да, одиниця перейшла в трійку, трійка в одиницю, значить одиниця перейшла в одиницю. Так для будь-якого іншого елементу. Так.
Це обчислювальні приклади більш-менш. Так. Саме як ми вводили поняття орбіти для елементу якоїсь групи, ми можемо ввести поняття орбіти для елементу, над яким ми виконуємо підстановку. Так. Тобто, якщо у вас А є Х, значить орбіта А, це така послідовність А, Пі від А, Пі квадрат від А, і так далі, поки вона не завершиться. Значить, відповідно, це буде орбіта А відносно підстановки Пі. Ну, для різних підстановок будуть різні орбіти, так? Взагалі кажучи, це нескінченна послідовність, тому що ви можете Пі застосовувати до нескінченності. Але якщо ми працюємо над скінченними множинами, то рано чи пізно воно замкнеться, тобто повернеться до початкового елементу і далі буде бігати по цьому. Так? От. Оскільки ми працюємо з групами і Пі – це біективне відображення, у вас не може воно замкнутися, скажімо, в Пі квадрат. Тому що якщо воно замикається в Пі квадрат, це означає, що у цього елементу є два прообрази відносно Пі. От. А це біекція. Підстановка – це біекція. Такого бути не може. Тому якщо воно замикається, то воно замикається обов'язково на початковий елемент. От. Далі. У нас є специфічний тип орбіт, який складається тільки з одного елементу. Це так звані нерухомі точки. Це такий елемент А. Що? Він залишається на місці. Ну, от, зокрема, на ось цих прикладах Пі і Ро не мають нерухомих точок. А, ні, Ро має. Двійка переходить у двійку. Так? А от їх композиції мають аж по дві нерухомі точки. Так? Тобто одиниця є п'ятірка, а тут трійка і четвірка. Дві нерухомі точки. І там, і там. Значить, точка, для якої ця рівність не виконується, вона називається рухома. Так? Ми її можемо кудись зрушити, наша підстановка. От. Значить, другий клас важливих для нас підстановок – це цикли. Так. Значить, цикл – це така підстановка, давайте так. Значить, це підстановка, у якій орбіти всіх рухомих елементів відрізняються тільки порядком елементів у послідовності. І насправді це буде просто циклічний сув. Цикли нам важливі, тому що має місце наступне твердження. Будь-яка підстановка розкладається в композицію циклів. Я це навіть доводити не буду, але зараз з прикладів покажу, як воно доводиться. Доводиться вам дуже просто. Берете, виписуєте всі орбіти, хоп, ось вам просто тут цикли. Так? От. Давайте от на прикладах тих наших підстановок, які у вас є,
Я вам покажу, як розкладається підстановка у циклі. Значить, візьмемо першу нашу підстановку P, яка там, що там, 1, 2, 3, 4, 5, на 3, 1, 5, 2, 4. Значить, цикли традиційно пишуться от як орбіти, так, але без по. От просто елементи через пробіт в круглих дужках – це цикл. Так. Беремо, виписуємо перший цикл, який, ну, з одиниці починаємо, так? Одиниця перейшла у трійку. Трійка перейшла у п'ятірку. П'ятірка перейшла у четвірку. Четвірка перейшла у двійку. Двійка перейшла в одиницю, цикл замкнувся. Тобто перестановка пі – це така перестановка, яка складається з одного циклу. Так звана повноциклова підстановка. Так? От. Тобто існує цикл, який проходить абсолютно через усі елементи. Окей, беремо підстановку Ро. Один, два, три, чотири, п'ять. Що там? Три, два, один, п'ять, чотири. Ну, дивимося. Значить, знову починаємо з одиниці. Одиниця переходить в трійку. Трійка переходить у... Я йому випереклад неправильно переписав, да? А, це я додивив. Так. Так, трійка переходить в одиницю. Все. Більше тут нічого не відбувається, так? Двійка залишається нерухомою точкою, так? Я насправді хотів, щоб вони всі один цикл утворювали, звісно. Не ту перестановку взяв, так? Так, ну і 4 і 5 теж переходять одного. Так от, дивіться. Традиційно цю нерухому двійку ігнорують, тому що, ну, вона нерухома. Так? І тут тоді залишається лише два цикли. 1, 3 і 4, 5. Так? І ось тут, насправді, між ними стоїть невидимий знак композиції. Тому що що таке означає 1-3? Значить, одиниця переходить в трійку, трійка переходить в одиницю, усі інші елементи є нерухомими точками. Ну, власне, ось означення циклу, так? Нерухомі точки є нерухомими, а рухомі лежать на одній орбіті. Так? От. І якщо, бачите, всі рухомі точки цього циклу і всі рухомі точки цього циклу, вони не перетинаються, то яка вам різниця, в якому порядку їх виконувати? Так? Ви спочатку ці порухали, потім ці порухали. Якщо робити навпаки, нічого не зміниться. Так? От. Тобто це ще одна важлива властивість циклів, які я потім сформулюю. Якщо у вас цикли на неперетинних елементах, то їх можна комутувати між собою. Так. Давайте ще піро розглянемо. Це можна не розглядати. Давайте на словах. Да, бачите, тут дві нерухомі точки, одиничка і п'ять. Да? Два переходить в три, три в чотири, чотири в два. Буде цикл з трьох елементів. І дві нерухомі точки при ньому. Тобто у вас може бути що? Ну, може все утворювати один цикл. Може всі точки бути нерухомими. Тожні підстановки саме так і є, там всі точки нерухомі. Може розпадатись на якусь маленьку кількість циклів, так? Чи на велику кількість маленьких циклів, чи на один великий і багато маленьких, чи ще й, ну, як заходить цікаво. Ну і ось такий запис, він теж не універсальний, тому що якщо я трійку одиницю поміняю місцями, цикл від цього не зміниться аж ніяк. Так? Тобто запис можна зсувати циклічно. Можна цикли переставляти між собою місцями, це теж ні на що не впливає. Нерухомі точки можна не вказувати, це теж ні на що не впливає. Тобто, от. Але твердження, власне,
ми не казали, що вона однозначно розкладається. Так? Вона якось розкладається в композицію циклів. От. І єдине, що ми тут використовуємо, ну, ми намагаємося, щоб кожен елемент фігурував тільки один раз. Тоді це буде мінімальна кількість циклів, яка нам потрібна для цього всього. Так, властивості циклів. Перше, що я вже казав, так, якщо у вас цикли на елементах, множин яких не перетинаються, ці цикли комутують. Так. По-друге, значить, якщо у нас є лямбда, це от якийсь цикл, так, лямбда 1, лямбда 2, лямбда t. А як знайти лямбда мінус перші? Яка підстановка буде обернена до циклу? Ну, записати в зворотному порядку, так? Тобто тут лямбда 1 переходить лямбда 2, значить в оберненні треба, щоб лямбда 2 переходило в лямбда 1, так? Відповідно буде цикл лямбда t, лямбда t мінус 1, лямбда 1. Так? Ну і третя. Ці самі нотації. Чому дорівнює порядок циклу, який складається з тих елементів? Т. Звісно, що Т. Добре бути розумним на другому курсі. Так, ще раз. Порядок — це такий мінімальний степінь, в якому підстановка перетворюється в тотожну. Так? От. Ну і от дивимося, що якщо ви візьмете менше, ніж Т, і елемент лямбда 1. За один крок він перейде в лямбда 2. За два кроки в лямбда 3. За три кроки в лямбда 4. Так? За t мінус 1 крок в лямбда t, а повинен перейти в лямбда 1. От число t — це найменше число, за яке лямбда 1 повертається. Так? От. Більше брати не треба, тому що порядок зазначення — це найменше число, яке задовольнює ці властивості. Ну і відповідно, якщо у вас порядок конкретного циклу дорівнює його довжині, розвищається. А будь-яка підстановка розпадається в композицію циклів. Ну, маємо що твердження. Значить, якщо підстановка P задається композицію циклів. Довжини яких L1, L2, LK. То чому дорівнює порядок цієї підстановки? Елементи крокують у своїх циклах. Насправді не дуже правильний приклад, це ж. Мабуть, не треба переробити. От. А кожен цикл має порядок, це його довжина, так? Ну, тобто 2 виходить. Ні. Не виходить. Вам потрібно найменше число, яке буде поділятись на L1, яке буде поділятись на L2, на L3, на L4, на LK. Найменше спільний кратер. Тобто у вас кожен цикл повинен пройти повний оберт. Так? От. Ну, значить, ви наберете не менше число, яке поділяється на довжину кожного циклу. Так? Відповідно, порядок цієї підстановки 5, цієї 2. О, ну таке, що це оправдується правильно. Ні, так, не. Якби в нас було два цикли довжини 3 і 2, був би порядок 6. Да? Тому що 3 на 2 помножено. Ну, на маленьких підстановках тут порядки рахувати. Тут числа невеликі, так?
Да, можна розглянути там умовно якусь підстановочку розміру 15, да, і в ній цикли довжини там 5, 6 і 4. Три цикли. Так? Ну, відповідно, там порядок буде який. Треба, щоб ділилося і на 5, і на 6, і на 4. Ну, скільки це виходить? 60? Рахувати теж не вміємо. Для цього є калькулятор. Ну, так, 60 поділяється, 30 вже не поділяється. Ну, 30 на 4 не поділяється, да. От. А 60 вже поділяється. Так, і 40. Ну, от, власне. Так, значить, ще раз. Оце все нам потрібно для чого? Ну, фактично, ми знаємо тепер, як розписувати підстановки. Так. Особливо, якщо це підстановки на скінченними множинами. От. Є універсальна форма запису таблична, є розклад у цикли, який дає нам внутрішню структуру кожної підстановки. Тобто це фактично орбіти елементів. Ну, якщо циклічно сувати, буде орбіта будь-якого елементу всередині цієї підстановки. От. Підстановка розпадається саме на цикли, жодних передперіодів немає, тому що це бієкція. Так? От. І бачите, що ну, цикли можуть бути доволі малими. Так? Тобто сама по собі підстановка може розпадатись на більш прості підстановки. Вплив до там, якихось атомарних, які ми зараз не формулюємо. От. Але там не от. І є прямо от аналітичні результати. Розклали на цикли, хоп, порядок одразу знайшли. Без перебору степенів на жоропі. Так. От. А для чого нам це все потрібно? Тому що, як я сказав, насправді будь-яка група – це група підстановок. Але щоб це довести, я, мабуть, зроблю паузу, виділимо це в окрему частину, будемо того варто.